Проблема утилізації звичайних батарейок в сучасному суспільстві стоїть досить гостро. В Миколаєві за її вирішення взялись активісти. За ініціативи лише трьох людей в місті стартувала акція «Батарейки на утиль». В Україні лише одне підприємство займається утилізацією батарейок – це львівський «Аргентум». В Миколаєві цю проблему намагається вирішити ініціативна група. Екологічно сознательні громадяни розуміють, що утилізація батарейок в наше час – це насущна проблема, тому що одна батарейка, судя по інформації екологів, попадає в оточуючу середу, загрязняє до 400 літрів води, або, якщо попадає в землю, то до 20 метрів квадратних землі. Перші оголошення про акцію з'явилися у соцмережах. Активісти спочатку поставили саморобні контейнери у себе в під'їздах, а потім закликали городян долучитись до доброї справи. В январі місяці мені посетила ідея поставити бутилку в своєму під'їзді. І за два місяці насобиралось 52 батарейки, учитывая, що в під'їзді живуть 34 чоловіка. Тобто, по статистиці, один чоловік одну батарейку в місяць теоретично викидає мусорку. По місту таких відходів можна назбирати кілька тисяч штук. Активісти пропонують небайдужим городянам поставити у себе в під'їзді пластикові пляшки для збирання батарейок або ж кидати їх у спеціальні контейнери, що вже з'являються у магазинах, школах тощо. Во многих домах уже є... Я делала хендмейд бутылки, мы их назвали, шутя, бутылоконтейнеры. Это бутылочка, я вырезала вручную сама отверстие для вот такое круглое и наклеила, распечатала с интернета образец информ-носителя. Вот. Очень много людей в городе просто у себя в подъездах пишут мне в личное сообщение, я предоставляю такие бутылочки. Ініціативна група побувала на прийомі у міського голови. Активісти вручили йому контейнер для збирання батарейок. Мер одразу ж долучився до акції і закликав городян її підтримати. Батарейки потрібно утилізувати правильно, з умом. Присоединяйтесь к этой акции и помогите сделать Миколаев чище. Підсумки акції будуть підбиті 23 квітня на площі біля Миколаївського зоопарку. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.